Інна Гречишникова, фудфлористка. Смачні букети створює близько 2 років. Свого часу дівчину захопив новий вид флористики. І нині на її рахунку вже 200 букетів. Найнеординальнішим був чоловічий, у центрі композиції якого була рибка у смокінгу. Доброго ранку. Рада бачити вас знову в нашій студії. Тоді ми створювали, було на 1 вересня, шкільний букет, так, подарунок для школи, для вчителів. Сьогодні ми будемо створювати смачний букет для наших коханих. Так, те, що це, я думаю, можна і чоловіку подарувати такого варіанту букет, і, звісно, дівчині, коханій своїй можна завтра такий, принести такий подарунок до ліжка, можливо. Да. У нас букет буде складуватися із сладості. Угу. І будемо використовувати шоколадки, зефірки, маршмеллоу. Угу. Ну, що найбільше полюбляємо. Так, в один день 14 лютого можна собі це дозволити. Да, для роботи будемо використовувати перчатки, тому що продукти у нас відкриті. Угу. І потім обробітки, вони не підлежать. Используємо шоколадки, крепимо все на шпажки і скотчем, як і в минулий раз. Угу. Зараз я просто хочу показати нашим глядачам також, як воно там все прикріплено, тобто бачите, так ось скотчем все зафіксовано. Так, так, віддаю це до композиції. Кріпим скотчем ровненько. То й пам'ятаєте, що має бути така добряча сила, щоб це все зафіксувати, щоб воно все не розсипалось, так у нас? Беремо зефір, угу. Нанізуємо на шпажки. На декілька, так? Да, тому що зефір у нас так, немножко тяжелый, щоб він не потерявся. Угу. Так, уявляєте, так несете букети, і хлоп, зефір відпадає. Я колись створювала таке, також спробувала створити такий смачний букет, і в мене відвалилося печиво, яке я туди прикріпила. Тому це дійсно варто добре фіксувати, щоб ваш букет залишився цілим, хоча б у руках коханої вашої людини, якій ви принесете такий подарунок. Да, используємо мелкі елементи, щоб більш пишніше і разнообразніше виглядав наш букетик. Але ж можна не тільки солодощі, так? От які у вас зараз замовляють, можливо, букети? Можна зробити фрукти із цвітами, заміщати. От сладості заказувати для сладкоїжок. Можна зробити шоколадний, повністю з відкритих шоколадок, шоколадний букет. Але ж повністю шоколадний ще й відкритий, щоб він був. Це ж якось його треба ще й зберігати правильно чи нести, я не знаю, ну, щоб нічого не обвітрювалося. Да, при транспортировці заматується в спеціальну сліду, прозрачну пленку, щоб не обвітрювалося. А хранити потім в холодильнику. Або що животик, так, якщо хто може розібрати той букет. Так, отже, замовляють вам в основному такі солодощі, так? Щоб солодке було життя, солодке кохання, там передавати всі свої емоції. Да. Угу. А якщо дівчата чоловікам що замовляють? А дівчата, то, звісно, півні, мужські, з раками, всякими такими брутальними букети. М'ясні я заказую з м'ясними делікатесами. І мужчини це дуже радують, вони удивлені. Не треба вірити стереотипу, що ну, наші чоловікам дарувати букет. Якщо правильний букет вибрати, створити, то чоловіки дуже навіть щасливі будуть такому подарунку. Да, це так. Угу. Ну, в основному експериментують дівчатки, тому що мужчинам легше піти купити вже цвіти, звичні. То дівчата такі романтичні, так? Да. А хлопці купили букети, все, я... Вони іщуть нові варіанти для удивлення своїх мужчин. Так, композиція вже проявляється. Ну, такий рожевий, такий гламурний, я б сказала, навіть букет у нас буде сьогодні. Да, і такий букетик можна зробити самой, дуже просто. Головне – наповнення, шпажки, скотч. Так. І упаковка, звісно ж. І по часу ви бачите, що займає дуже мало, так? Ми ось скільки, ну хвилин 6, можливо, а вже потрохи збирається букет. Ще трошки. Просто я думаю, та закупити все на букет, це більше часу займає. Підготовка, так, займає багато часу, підбор продуктів, потрібно, щоб це читалося по цвітам, по композиції своєї, щоб не було різнобою, радуги.
Хотя деткам можно делать разноцветные яркие букетики. Ну, дітей захоплю так різного кольору. Так, от бачимо шоколадки, як є. Є шоколадки у нас в виде сердечек тематические. Ми їх накалываем на шпажку осторожно, потому что шоколад может разломаться. И тоже крепим. Я думаю, для такого букету шоколадки із наповнювачами якимись не підійдуть, так? Да, потому что оно не будет держаться на шпажке. Лучше брать плотные шоколадки у нас. Так, а ви запам'ятовуєте, що ми саме вкладаємо в цей букет? І можете навіть чоловіки сьогодні піти скупити. Я, правда, не знаю, де ви його будете складати. Якщо ви з дівчиною живете, то треба десь в кімнаті зачинити, щоб це створити на кухні. А вона буде питати, а що ти там робиш, скотчем мотаєш, так? Да, у вас ще є время. Так. Так, ну тут, звісно, я дивлюся, що найпростіше це буде просто знімати це все, тому що розмотати ось це кріплення, це доволі складно буде, як на мене. Так. Так, а я дивлюся, ну і може бути різна обгортка, так, для букету? Да, ми конечно. Створюємо різні техніки. По сборке упаковки. Так, ну і все одно, я ж не можу не запитати. Тут є ось такі маршмело, так, зефірки різні. Як їх також можливо тримати, щоб вони на наступний день, якщо у вас прийдуть, візьмуть замовлення сьогодні, щоб до завтра воно якось десь витримало, тому що знаємо, що воно може десь пилючку на себе, воно ж солодке. После сборки букета все упаковывается в пленку и уже ничего не попадет. Так. А собирать букеты сладкие, такие с открытыми продуктами, конечно, лучше почти перед самым вручением. Тобто з вечора так забрати і зранку вже віддати, да. Так? Несколько днів, щоб воно там вдома хранилось, это... це не той варіант. Це не той букет, щоб він декілька днів зберігався вдома. Ну, краса виходить. Красиво, ароматно і апетитно. Я не можу тут просто стояти спокійно. Мені, ну, хоча ні, я солодке не так люблю. Якщо б стояла людина, яка просто обожнює солодке, жити без цього не може. Я думаю, вона поруч з таким букетом спокійно не стояла, як я зараз стою тут. Так. Все, от наш букет готов. Тепер залишилось нам його упаковати. Так, це треба знову, щоб мотати тут все кріплення, так, щоб воно трималось, так, добре. Шпажки нам не прокололи упаковку. Подрівняти ножку. Так, ви подивіться, які інструменти просто. Які інструменти. А це вже страшно. Ні, ну пані Інна просто у нас, вона вже, ну, дійсно експерт, вона знає, як це все робити, так, щоб не літали не повсюди. Але я думаю, якщо людина, яка буде вперше це робити, десь по кімнаті потім можна знаходити шпажки, так? Да, з некоторим временем можна знайти. Ой, так. Нічого. Може допомогти? Чай, я. У мене практики взагалі в цьому немає. Я можу лише спостерігати, як це все ножка у нас збирається. Знову ж очі. Фіксуємо добряче. А ну можна? Він доволі важкий, так, напевно, так? На вид хоч і маленький, але вес має свій. Так, що далі? Нам уже перчатки не нужны. Убираємо. Теперь берем упаковку, у нас будет красная с белым. Тобто витримуємо все в одній стилістиці, в одному кольорі. Так как у нас тематика такая. Романтик, день закоханих. Подлаживаем под низ, чтобы немножко выглядывала у нас упаковочка. Так. И вы его заздалегідь також зібрали ось такі форми, так? От покажу трошки, які саме форми. Нашим глядачам ось дивіться. Ми складемо. І знову ж скотч нам в допомогу, так? Так, да, на скотчі держиться все. Скотч і магія. Інколи і вдома все тримається на скотчі, у кого як. А у нас і букети, так.
Так, білий. Не все так просто. Я вже думала, все, спочатку все червоне, а потім білий кудись. Красний ще додаємо. Ось такий у нас чудовий букет, подарунок вийшов до Дня всіх закоханих, от зараз вам покажу більш ближче, так, ми його повністю зібрали, упакували, Інна Гречишникова, фуд-флористка, сьогодні у нас була в гостях, ну, і на завершення хотілося б також чогось такого романтичного, тому я вам зараз пропоную передати вітання, або ж хвилі кохання, я не знаю, якось вашому коханому, тому зараз надаю вам слово. Спасибо. Хочу в первую очередь всех поздравить с Днем влюбленных, пожелать вам любви искренней, счастья, радости и передать привет своей семье, сказать, что я ее люблю и дорожу.